Відділення благодійного фонду «Мережа» у Дніпрі виграло суд в управлінні Держпраці. Відомство наклало на волонтерів штраф у 8 мільйонів гривень. Дніпропетровський окружний адміністративний суд задовольнив позов організації, що вимагала скасувати рішення чиновників. Мережа допомагає людям із ВІЛ та туберкульозом, і консультанти надають послуги за договорами підряду. Але з позиції Держпраці – це штатні працівники, що їхні дані організація не внесла до податкової і не уклала з ними трудові договори. Ми в судовому засіданні довели, що це було волевиявлення сторін на укладення такого договору, що інакше не могло бути, тому що наша специфіка роботи нашого фонду передбачає саме такі форми надання послуг, і вони не можуть бути з нами у трудових відносинах.